Вдосконалення набутих навичок боротьби з тероризмом і протидії можливим диверсійним загрозам, підвищення рівня взаємодії між співробітниками. Такою була мета навчань координаційної групи антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України у Запорізькій області. Масштабні антитерористичні тактико-спеціальні навчання на об'єктах критичної інфраструктури Запоріжжя проходили в умовах максимально наближених до реальних. У них взяли участь регіональні підрозділи СБУ, Нацгвардії, поліції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, представники органів обласної та місцевої влади. За легендою, на територію регіону прибуло декілька диверсійно-розвідувальних груп, які планували вчинити низку терористичних та диверсійних актів. Зокрема, планували підірвати склади ракетно-артилерійського озброєння однієї з військових частин та захопити заручників у Палаці культури. Під час навчань силовики продемонстрували готовність протидіяти терористично-диверсійним проявам, ефективно виконувати свої функції в екстремальних умовах. Поставлені завдання з виявлення та нейтралізації ворога, знешкодження закладених вибухових пристроїв, а також визволення заручників були виконані, звітують в управлінні СБУ.